Усім привіт! Сьогодні на моєму каналі у нас буде новий майстер-клас. Його проводити буду вже не я, а моя сестричка. Для цього нам знадобиться, як завжди, лінер, олівець, гумка, маркери та різнокольорові олівчики. Передаю їй слово, малюйте з задоволенням. Всім привіт! Ми сьогодні будемо малювати дівчинку-ельфіка. Ну що, почали? Спочатку ми малюємо круг. У мене дуже маленький получився, я його стелю. Тепер отакий, у мене отакий кружочок. Тепер ми малюємо отак. Тепер ми розділяємо на дві частини. А тепер ми будемо глазики рисувати. От кружочки. Отак. Отак. Кружочки. Тепер ми малюємо ротик. Це отак. А тепер ми малюємо ушки. І потім палочки в них. Тепер ми будемо малювати футболочку. А потом сережки. Вот так. И ногу так само. А потом мы малюем волосы. Это я. Мы малюем вот так. И вот так. Это очень легко. Теперь мы малюем вот так. Это просто хвильки такие. Ой-ой-ой-ой-ой. Це волосся в моєму стилі. Тепер ми отак робимо. Це будуть... Ми переходимо до лінії. Я почну з волосся. Теперь голова. А теперь улыбка. Отводим посмешку, потом очки. Кружочки в них не забывайте. Теперь мы отводим пушка. Все, ми закінчили. Ну що, переходимо до маркерів. Тепер ми беремо темно-жовтий беремо. Номер буде Яринка залишати тут на листочку, щоб ви могли бачити. Листовуємо ми отак.
я поки заклею і візьму такий маленький кончик. Це теж 33-й номер. Не спішіть, тому що отут ми будемо оранжевими. Ось. 23-м номером. Це мій колір, це мій любимий Майкла. З волоссям ми закінчили. Переходимо до глазу. У неї буде блакитні очі. Я вам поставила номер. Ми будемо просто глазики, кулочки відводити. І все. Складного нічого нема, так що ви справитесь. Тепер ми беремо номер. Тепер ми беремо номер. Жовтий. Це у мене 37-й номер. Тепер ми будемо тавстовку. Я відвертий. Яринка змінила номер. Угу. Він буде краще підходити. Все, ми закінчили з тавстовкою. Тепер ми беремо цвіт до кожи. Ми беремо бежевий колір. Він 25-й. Тепер ми змальовуємо. Переходимо до олівців. Тут коментувати Яринка не буде, ви просто будете спостерігати з приємною будочкою. Ти знаєш, а зорі так співають. Їх чути за великими полями. Так по-красивому далеко. Вони заливаються піснями, так по-таємному тихо, що це залишиться між нами. Ніби листопад, ти пологий, не сказкат, хоч насправді цвіте сад. Бачиш зорі, зори пад, бачиш стил тисних кат, бачиш сотню барикад, спопіт звуки канонат. Сам ти клав собі це мат, ніби сильний водоспад, ти що думав завтра там і так далі де попад. Летів черговий мат, ніби тонний шоколад. Мрія тоді бий на бат, і не сильний тут твій бат. Тут падали і зорі. Ти знаєш, а
а зорі також співають. Їх чути за великими полями, так по-красивому далеко вони заливаються піснями. Так по-таємному тихо, що це залишиться між нами. Вони покажуть, куди йти, та я сижу за вікном. Вони вкажуть, де є ти, я в нерухомому стані. Світло в кухні мерехтить, в мене відчуття, що я під небом нічний. Тут один із останніх. Вони покажуть, куди йти, та я сижу за вікном. Вони вкажуть, де є ти, я в нерухомому стані. Світло в кухні мерехтить, в мене відчуття, що я під небом нічний. Туди не зостануть. Ти знаєш, а зорі також співають. Їх чути за великими полями, так по-красивому далеко вони заливаються піснями. Так по-таємному тихо, що це залишиться між нами. Зорі летить, це стабільний мотив. Всі піде до мети, я б це не міняв на дим. Обійде комети, без зупину все іде. Тож у день прийде день твій скара. А зорі падають на нашу голову. Ось така дівчинка Яринка вийшла. Можете підтримати її лайками, якимись реакціями цього відео. Дякую за перегляд, малюйте, якщо це вам щось сподобалось. Якщо це відео набере 8-9 лайків, я прошу Яринку придумати якийсь ще цікавий сюжет і провести вам міні-майстер-клас. Все, до нових зустрічей, можете дивитись мої відео, надихатися. В описі я залишу, як завжди, свій інстаграм і інстаграм Яринки, щоб ви змогли подивитися, там також є її роботи. До нових зустрічей!